Коли тата Софії Столярчук розстріляли, їй було лише 2 роки. Тоді, у 41-му, її мама лишилася одна з 3 дітьми, без батька і домівки. Сьогодні, у річницю розстрілу в'язнів Луцької тюрми, пані Софія не може стримати сліз. Якби батько був, то може легше би було прожити. Бога кругом. Де не потикнулася, і в школу ходила кругом. Була бандитом. У батько в тюрмі загиб. Таких історій не одна і не дві, адже у Луцькій тюрмі розстріляли близько 4000 людей. Серед загиблих і дядько Віри Левчук. Цьогоріч йому мало виповнитись 100 років. Проте життя зупинилось на 23-му. Вже його щось ніби оправдали, мали відпустити. Він написав, Надя читала лист додому, ми його ще зберігаємо. І він написав, що мене вже скоро мають відпустити, моєї вини не докатано, але не знаю, куди мені їхати. Якби не почалась війна, був би вернувся, а так. Віра Левчука, з нею й інші лучани, незважаючи на дощову і холодну погоду, у 77-му річницю розстрілу вийшли на скорботну ходу. Пройшлися центром міста у бік тюрми. Там, на місці, де у 41-му розстрілювали українців, священники відправили панахиду. У червні 41-го Луцька в'язниця була переповнена політичними бранцями. Серед них патріотично налаштована молодь, активісти організації українських націоналістів, священники, науковці, творча інтелігенція. У зв'язку з нападом німців в'язнів планували евакуювати, та не встигли, почалося бомбардування. Відтак, згідно з директивою Народного комісара Держбезпеки СРСР Меркулова, в'язнів знищили. Такою була ситуація в усіх тюрмах Західної України. В одному Луцьку органи НКВС розстріляли близько 2000 людей.